Мне кажется, и, кстати, у нас сейчас на связи как раз, потом договорим, можно? У нас просто Денис Янтар, ветеран полка Азов, который, собственно, имел наиболее продолжительную и наиболее нелицеприятную беседу с президентом Владимиром Зеленским. Здравствуйте, Денис. Витаю. Разная информация поступает из разных источников, от полиции, отовсюду. Что сейчас с вами, с вашими ребятами, с вашим вот этим блокпостом, останній блокпост, где вы находитесь сейчас? Можно еще раз, будь ласка, не почув? Да, я хотел бы от вас лично сейчас услышать, что с вами сейчас, как обстановка в Золотом, потому что была информация, там вас разоружили, вы отдали оружие. Я так и не понял до конца, я верю только первоисточнику, поэтому хочу спросить у вас в прямом эфире, что с вами происходит, где вы, что вы, как вы? Ну, ми знаходимося там, де ми і були до цього, в тій самій будівлі, де ми спілкувалися з президентом. Єдине, що ми з поліцією, там, за проханням, щоб не підвищувати накалу, дійшли консенсусу, що ми свою зброю віддамо своїм товаришам, які знаходяться на іншій позиції в Золотому. Тобто ніхто нас не роззброїв, нікому з поліції ми свою зброю не давали, і ніхто не конвоював нас із Золотого і зброю також. Тобто, наскільки я знаю, це якраз не поліція поширила, а ЗМІ різні, які інтерпретували так слова поліцейських. Це якщо бути чесним. Тому що ми сьогодні спілкувалися з Вадимом Трояном, який був першоісточником з поліції. Тому от так буде правильно. Ми свою зброю перевезли в інше місце, але в Золотому, якщо потрібно, ми її назад повернемо. Хорошо, спасибо, что рассказали. Денис, расскажите, какие-то последствия вашей такой напряженной беседы с президентом Зеленским были? Вам кто-нибудь позвонил, написал, кто-нибудь сказал вам, там, может быть, слишком жестко, может быть, не надо было? Какая-то реакция от близких и дальних, или, может быть, от политиков, может быть, от чиновников была в ваш адрес? Та ні, в цілому нормально. Всі ставились прям, щоб дуже жорстко з мого оточення чи оточення хлопців ніхто не сказав. Мені здається, що ми максимально лояльно спілкувалися, інтелігентно, якщо можна так сказати, тому що статус президента – це є статус президента. Ми в будь-якому разі шануємо цю посаду. І мені здається, що ми адекватно спілкувалися з ним і в принципі, доносили свою позицію коректно і так, як могли. Звичайно, хтось в силу возрасту по-своєму і преподносив. Я за себе буду казати, я намагався це робити. Наскільки в мене це вийшло, можливо, краще питати зі сторони. А так, зв'язувались, люди, посадовці з Збройних сил України, з поліції, вони досить часто до нас заходять поспілкуватися. В принципі, а так хтось прямо з найвищого керівництва з нами не спілкувався. А что тебе сказали? Ты молодец, или правильно сказал, или не успел что-то сказать? Были какие-то разговоры? Дивіться, більше підтримки було. Негативу я не почув. От тих, хто до мене звертався, я негативу не почув, тому що ті, хто не поверхнево дивилися, а цілком дивилися нашу розмову, ніхто з них не може сказати, що ми якось втратили обличчя або вели себе якось по-хамськи чи некоректно. Нет, вы на самом деле действительно разговор был, на мой взгляд, с вашей стороны абсолютно нормальный. Как со стороны президента был, это я хочу, чтобы вы оценили. Вы почувствовали, что понял президент, вас услышал, в чем-то услышал, как он себя вел, как реагировал на ваш взгляд? Вот ваше личное мнение. Мені важко сказати, чи він почув. Я думаю, він почув, тому що в нього якраз і була емоційна реакція на ті речі, які він почув. Чи він їх буде сприймати, чи сприйматиме, чи зробить якісь з цього висновки і дії, вважаю, що частково так.
не може це просто так пройти повз нього. Тобто він зробить певні висновки, тому що він отримав от такий досвід. Досвід не може бути поганим чи гарним. Він просто залишається з людиною, він в нього є, і якщо людина розумна, вона його використовує. Я сподіваюся, перш за все, що в нас президент, він є розумною людиною і буде, виходячи з набутого досвіду, робити правильні вчинки. Денис, а было ли что-то, что вы хотели сказать? Ну, бывает тогда, когда говоришь, и что-то вылетает из головы, а потом думаешь, эх, жалко, я не сказал чего-то. Было что-то важное, что вы хотели бы сказать, но не успели или забыли? І, мабуть, все, що хотіли, тезово ми йому донесли. Ну, хіба що в нас не було якоїсь дискусії чи якогось діалогу щодо іншого можливого варіанту вирішення проблеми Донбасу, щоб ми це якось проробили. Але однак, можливо, не те місце і не стільки в нас було часу, щоб от якось в цьому контексті спілкуватися. Більше ми якраз свої переживання передавали йому і аргументували, чому так, а й не інакше може відбутися. Ну, що історія вже знає приклади, ну і в такому руслі. І свої якісь тільки буквально декілька способів регулювання конфлікту ми змогли йому озвучити. Денис, скажите просто по-человечески, а вы обиделись на президента или нет? Чесно кажучи, скажу так, я не цукровий, я не розтану, і він не дозволив собі особистих образ до будь-кого з нас. Тобто я не почувався, що мене хтось намагається образити. Тобто його риторика, манера спілкування, це його справа. Я не розділяю таку манеру спілкування, тому що статус президента, як я казав часто, він зобов'язує. Тобто людина має відповідати певному статусу та образу. Однак я не почуваюся ображеним. Я ж кажу, я не цукровий, ми не цукрові, ми не розтанемо. Спілкування в такій риториці не дуже сильно ранить нашу душу, скажімо так. У нас в студии телеканала АТР сейчас находятся вместе со мной гости. Это Диана Макарова, известная волонтерка, и Андрей Гергет, позывной «Червень», вы знаете, зам командира Украинской добровольческой армии. И вот у Андрея как раз есть вопрос, видимо, или обращение. Денис, доброго вечора. Доброго вечора. А скажи, будь ласка, друже, чи посилився після вашої розмови з президентом пропускний режим зі сторони Збройних сил України, Служби безпеки України, підрозділів поліції і можливість доїзду до вас, до цих територій, до Золотого? Чи є якісь зміни після зустрічі з президентом і твоєї розмови з ним? Твої інформації. Насправді дещо посилився, і це ми точно можемо сказати, тому що намагалися і журналісти до нас проїхати, однак в них не дуже добре це навіть уходило. Що можу сказати ще? Можу сказати, що зараз... Розведення буде, як бачиш? Я зараз піду трошки... укриття, і зараз продовжимо бесіду. Алло. Розведення буде, як бачиш на місці? Я не бачу розведення, тому що прямо зараз я з вами спілкувався і якраз свистіло декілька куль. Було досить неприємно, тим паче, що я вибачаюся. Давайте я передзвоню трошки пізніше. До побачення. До побачення.